Вітаю вас на хвилі 107 FM Радіо Вежа. Це передача «Європейський вектор» та її ведуча Олена Третяк. Підписання економічної частини угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, яка, зокрема, передбачає створення зони вільної торгівлі, відкриє для українських виробників новий ринок збуту продукції і, в першу чергу, продуктів харчування. Україна має великий аграрний потенціал. Однак для реалізації цього потенціалу громада має спиратись на власні ресурси, основними з яких є земельні і які зараз під час дії мораторію є законсервованими. Про земельні ресурси, про проблеми аграріїв будемо говорити сьогодні з гостю нашої студії, заступницею голови Більшевцівської об'єднаної територіальної громади Марією Щепанською. Вітаю вас, пані Марія, в нашій студії. Доброго Давайте дня. Розпочнемо нашу розмову все ж таки про об'єднану територіальну громаду. Змінилася форма власності, форма об'єднання громади, так, для вирішення своїх питань. Ви розкажіть, будь ласка, скільки ви часу вже займаєтесь і скільки часу ви є заступницею голови об'єднаної територіальної громади? Які там є переваги між попередньою формою, яка існувала дотепер? Доброго дня. Наша об'єднана Більшівцівська територіальна громада вже працює з 1 січня, так би мовити, 2017 року, тобто вибори 18 грудня 2016 року відбулися, і ми вже перше півріччя пропрацювали. Ну, та об'єднання має свої плюси, свої мінуси. Звичайно, хочу сказати за плюси. Плюси – це те, що ми напряму фінансуємося із державного бюджету. Також ми одержали на наші рахунки як і медичну субвенцію, так і освітню субвенцію, яку ми здійснюємо перерахунки на наші школи, на зарплати наших педагогічного персоналу і медичного персоналу. Також ми одержали базову дотацію, яка теж спрямовується на практично на вирішення таких соціальних проблем, тобто на зарплату апарату управління, і технічного персоналу і таке інше. А також перевагою є те, що об'єднані територіальні громади одержують інфраструктурну субвенцію. Правда, цього року вона трошки менша, як минулого року була, але все ж таки вона є. І ми так... Це якісь певні цифри, чи це відсоток від чогось? Як складається ця субвенція? Ця субвенція йде на сільське населення і на територію громади. Нараховується, це є формула по кількості, так, громади. Залежить від тобто кількості. Вам важливо, щоб там було більше, чим більше членів цієї громади. Нам важливо, щоб було більше членів сільського населення. Тобто це дуже великий плюс для сільського населення, так як воно йде на розвиток сільських територій, а ми бачимо, що вони на даний час, ну, можливо, не дуже в занедбаному стані, але практично дороги дуже погані. І це, якби можливо було так, ми б всю субвенцію витратили тільки на ремонти доріг. Це було першочергове при об'єднанні наших сіл, 10, які ми йшли на вибори, нам першочерговим завданням, яким стояли, ми об'єднувалися для того, щоб поремонтувати дороги. І якби можливо було всю інфраструктурну субвенцію спрямувати на ремонт доріг, ми б її спрямували. Але вирішили так, що частково робимо об'єкти і частково фінансуємо дорогу. Ну і не забуваємо про розвиток села, правда? Який у вас напрямок взагалі вашого аграрного сектору? Що ви там вирощуєте і що плануєте вирощувати? Наша об'єднана територіальна громада є сільськогосподарська. Тобто в нас є дуже багато земель. Землі, ну, родючі, і в основному в нас зайшли такі агрохолдинги великі, які обробляють землі, але є й приватні підприємці, які частково обробляють там 100 гектарів, 200. Також є такі, які в основному в нас переважають зернових культур осінніх і ранніх, але чомусь агрохолдинги більше технічні продукцію засівають і вирощують технічну продукцію, а такі як зернові культури і кормові, вони щось це не роблять. Ну, це є дуже великий мінус, бо всі зміни все ж таки мають бути для того, щоб земля не виснажувалася. Угу. Ну, ми розуміємо, технічні культури... Технічні культури виснажують землю, так? Технічні культури, вони спочатку засівали, бо тому що земля пустувала. І для того, щоб винищити бур'яни, вони засівали там ріпак, потім... Тепер чогось сою почали дуже інтенсивно засівати, ну...
Це є, ну, ми поки що такого впливу не маємо, як об'єднана громада, бо тому що землі ніяк не можемо розмежувати землі за межами населеного пункту, в межах. Ну і це процес теж не визначений, бо якщо б ми вже в межах, за межами оце вирішили, а ще хочемо доєднати громаду, тут теж би було не визначено, як би ми мали це зробити. Тут треба спочатку, я на мою думку, треба провести інвентаризацію земель. Так, це основне питання земель. Визначити, які вони, чи вони сільськогосподарського призначення, чи вони можуть бути комерційного призначення, чи вони перевести із СГ земель в якісь інші такі землі, які би були для комерції, щоб інвестор, коли прийде, для він повинен бачити картину, де він може працювати, що він там може вирощувати, чим займатися. Ну, це є чи є завдання зробити інвентаризацію землі і особливо по її по типах розібратися з землею? Це завдання, напевно, Держгеокадастру, так, більше? Це завдання Держгеокадастру, але в основному ми би хотіли, наприклад, наша громада би хотіла це зробити, але так як це болюче питання за межами, в межах, ми це практично поки що, ну, плануємо, бо в нас працюють інші проекти, наприклад, проект «Добрий», який би може нам допомогти в цьому плані. Казав, що розмежування чи картографічні якісь матеріали для громади може нам зробити. Але поки що ми, ну, не підтримуємо, ну, не можемо це виконати, бо нема чіткої ясності, хто розпоряджається землею. Ви, пані Марія, наголосили, що у вас є і великі агрохолдинги, і приватні підприємці працюють на землі. А скільки взагалі землі потрібно для успішного землеробства? Ну, якщо брати, до прикладу, великих агрохолдинги, говорити не будемо, бо вони мають дуже багато землі, вони в основному монополісти на землі. Але для такого успішного, можна казати, ведення господарства, як, до прикладу, у Польщі це роблять, ну, там десь потрібно 10, 15, 20 гектарів землі. Mm-hmm. Ну, у нас десь приблизно така сама кількість, але для того, щоб добитися якогось результату, є поширені досвіди в Вінницькій області і в Тернопільській області, що люди починали з 2, 3, 5 гектарів, займалися ягідництвом, і сьогодні ті села є успішні. І навіть, знаєте, коли спілкувалася, що така смішна фраза, що люди такі стали ніби більш заможні, а голова сільради, яка там працює, не може обробляти землю, стала бідніша за них, в неї менша зарплата. Чого так сталося? Ну, так сталося, що люди почали вирощувати продукцію, займатися, знайшли ринок, головне, знайшли ринки збуту і мають де її реалізувати, вони там півроку працюють, а другі півроку, можливо, можуть і кудись ще й поїхати на роботу. Ну, бо це сезонне є вирощування, так? Бо це ж короткий, певно, це тривалий період, не тривалий. Ну, і ми бачимо, що МВФ очікує, і фонди міжнародні очікують від України запуску ринку землі, але він відкладений до кінця року. І чи влаштовує вас таке затягування? Ну, якщо немає чіткого розмежування, то влаштовує так, щоб ще не дозволити. Але фактично ринок землі є, в світі працює він, і він є колосальним. Є дохід до місцевих бюджетів, і в нас, якби, це ніхто не має проти, щоб наші люди брали землю. Але є поодинокі такі випадки, де в селах, наприклад, є підприємці, які беруть людські городи, обробляють, і практично ми не можемо сказати, щоб вони платили той податок. А фактично, якщо брати навіть ті агрохолдинги, вони мають обробітку, наприклад, в сільській раді 300 гектарів, 500, і вони від цієї гектарів платять в податок. І ще є соціальний пакет, який вони на село там займаються соціалкою. Тобто там якийсь будинок культури відремонтують, пару тисяч гривень дають, ну, 10 чи 20 гривень від гектара. Тобто там, швидше всього, земля таки не має своєї реальної вартості, не виплачують вони ту вартість, яку мали би виплачувати, коли запрацює нарешті ця реформа, коли буде введена якась ціна на землю. І взагалі, поки політики вирішують, чи пускати українську землю в вільний обіг, то, напевно, діє тіньовий ринок якимось чином. Питання купівлі-продажі якось вирішується, напевно, тепер, поки немає чіткого закону. Ну, я так думаю, що так. Що є такі моменти, бо, але просто вони поки що в тіні, тільки ця запрацює цей механізм, вони зразу вийдуть на такі стіні, і, ну, дай Бог би платили всі податки, бо ми місцеве самоврядування тільки за те, щоб за наповнення бюджету, і поки ніхто
поки не зрозуміє той бізнесмен чи підприємець приватний, який живе на території громади, користується благами, що він є платником податків, від, і тільки від його чесного ведення бізнесу залежить розвиток громади, ну, я думаю, що тут ніхто нічого не годен буде зробити. Тобто на сьогодні є реальний, ну, ми, по крайній мірі, очікуємо реальний механізм, коли можна буде чесно заробляти собі гроші, працюючи в селі, дотримуючись певних норм, положень і продаючи продукцію, яку ти сам вирощуєш, ще там з допомогою там когось, так, але це вже ми очікуємо на цей механізм, коли нарешті земля дістане свою реальну вартість і коли ці роботи будуть мати свою реальну оплату. Вона явно, що буде вища, ніж вона є на сьогодні. І я зауважила, що в тексті угоди про асоціацію особливо прописаний механізм торгівлі насінням соняшнику, який для України є надзвичайно важливим, оскільки воно є сировиною для виробництва соняшникової олії. Але це, напевно, технічна культура все ж таки, так? Ви вважаєте, що вона виснажує землю? Чи ви плануєте вирощувати її? Ну, ви знаєте, всі великі ті підприємства, які займаються обробітком землі, вони, ну, в принципі, в нас і не питають, як сіяти її чи не сіяти. Якщо їм вигідно, вони сіють. Але, ну, так як соняшники є технічна культура, але ще вона є досить прибутково-бізнесова, бо олія вирощується. Ну, я думаю, що на наших землях, тут, на Західній Україні, можливо, і недоцільно так в такій більшій кількості вирощувати. Ми все ж таки краще вирощувати зернові культури. Вони більше такі, ну, як кажуть, для нашого регіону, вони, по крайній мірі, так не будуть виснажувати ту землю і будуть її, ну, там є такий в земельній реформі чи в показниках бонітет землі. Тобто, імунітет землі, так? Ну, там якось, ага. Це кадастр краще і земельні ці інститути, вони то краще розуміють, бо я не є спеціалісткою галузі широкої по сільському господарству, але от якраз ці технічні культури, ну, тут не вартувало би так засівати. Тобто ви говорите, що коли ви підписуєте договір оренди з агрохолдингом, ви там не маєте права прописати, що там має бути засіяно, а що не має бути. Ви це на сьогодні не можете зробити, так? Ну, практично ні. Практично ні. І бачите, скільки ми вже з усіх сторін, ми бачимо, що дуже вигідний для України буде підписання все ж таки цієї земельної реформи, як настільки, як ми бачимо, на сьогодні її обговорюють. Будуть вирішені багато питань, будуть закриті. Люди зможуть продати землю за її реальну вартість, хто хоче продати, хто хоче її обробляти, зможе обробляти її так само, очікуючи отримати реальні прибутки, і так само не можуть заходити люди нечесні, скажімо так, ці підприємства, які просто будуть використовувати, виснажувати землю. До речі, люди бояться цього, власники землі бояться того, що я вже не раз чула думку, коли прийде, як тільки відпустять землю в вільний обіг, прийде іноземний інвестор, забере всю землю, і ми не будемо мати ні ми землі, ні наші нащадки. Існує, побутує така думка? Чи ви погоджуєтеся зі мною? Чи ви маєте свою точку зору з цього приводу? Так, така думка побутує серед сільського населення. Ну, і ще багато є так, знаєте, що вже сільське населення інтенсивно зараз, ну, вимирає. Угу. Залишаються такі невитребувані паї. Хто знає, як поки людина переоформить, час проходить. Потім в суді попробую відсудити і доказати, що це є твоя, ну, як, так, можливо, що ти є власником і це можна буде, але зараз воно простіше, бо ще є розпайовані ті землі, вони ще місцева влада чи геокадастр має вплив на це все. Ну, не, хоча є по інших, бачу, областях є такі моменти, що вже люди і плачуть, і б'ються, і відстоюють свої права. А я нагадую слухачам, що ми на хвилі 107FM в передачі «Європейський вектор». Про землю і питання аграріїв говоримо з заступницею голови Більшевцівської територіально об'єднаної громади Марією Щепанською. І ще одне важливе питання – стандартів. Невідповідність української продукції європейським стандартам є суттєвою загрозою розвитку вітчизняного агропродовольчого сектору, оскільки стримує постачання продукції на ринки ЄС. Зараз ми бачимо, що триває період запровадження і узгодження всіх необхідних технічних регламентів і отримання сертифікації відповідності. Тобто ви перед тим, як плануєте там щось засівати на землі, так, ви маєте вже знати, наскільки воно буде мати свій ринок збуту.
Взагалі, мабуть, ринок збуту для продукції – це найважливіше питання, чи я помиляюся? Так. Найважливіше питання, так? Куди можна збувати нашу продукцію і в якому вигляді? Чи в вигляді серця, чи в вигляді готової продукції? І яка це має бути продукція? Дивіться, якщо брати до прикладу зараз сільське господарство, в кожному селі є сад, є в кожному домогосподарстві є сад певний, є певна ділянка, ну і є продукція, яку чи в саді там фрукти, а на городах овочі. І є такий момент, що люди вирощують, не мають ринки збуту, поки доїдуть до цього Франківська, де кому один раз, два поїде, більше ні. Більше не хочуть їхати, бо ну і так ті яблука гниють і так далі. Ну тут вартувало би зайнятися переробкою. Переробкою, так. Тобто десь вийти на якісь зв'язки такі, що можливо є великі вже підприємства, які займаються, їм це ж сировини і треба. Тому ми, наша громада, зокрема, працює над створенням таких сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Два у нас вже є зареєстровані такі, ну, неправда, повноцінно ще не діють, але думаємо, що ми цей процес запустимо. І то, тому ми би хотіли налагодити в кожному селі таке. Щоб, ну, звичайно, це тяжка кропітка праця, бо от вже нібито знайшли, ніби погодили, ніби так, ніби сяк, і тут раз передумали. Або які складності взагалі? Від кого? Хто стопорить це все? Хто не дає розвиток? Це не, я би не сказала, що хтось стопорить, але просто поки що нема дороги. Кажуть, у вас така погана дорога, що ми туди будемо їхати і так далі. І, ну, але це просто треба роз'яснювати роботу серед людей. От навіть ті бабці, які сидять на лавках там і цілий день, вони, можливо, би ту годину позбирали ті яблука, поставили в одне місце. Можливо, діти позбирали можливо, би там, період літніх канікул якраз тривають. В літі всі на канікулах в селах перебувають. Але вони би знали, що те місце принесли, їм там заплатили тих пару копійок, хоча, звичайно, дехто вже каже, що це не гроші, але для дітей, повірте, це є... Це гроші, ясно. Це теперішні діти такі цікаві, що вони думають, а, це я вже сама заробила, і так, чи сам, і вони вже обмінюються, я стільки заробив, а то це ж не є тяжка праця. Підняти яблуку, скласти, поставити в відро і принести десь там до певного місця, йому зважили. Найбудь найтяжче роз'яснити, що це воно для тебе добре, для нас добре. Яблуко не будуть гнити, не буде, їх треба прибирати, коли вони загніють, та й ви отримаєте пару копійок там, так, воно потім десь перетвориться в якийсь сік там, чи в якийсь пюре дитяче, чи в що воно не інше. Буде вже хімічне, а ще буде, наприклад, де коли працювали, є такі вже, особливо в Рогатинському районі, сувочасники, де працює кооператив молочний, і там вони вже знають, що вони сири виготовляють, це вони вже знають, що вони не шкідливі, не хімічні, Ну і тут було би теж приємно, що от ми вже свою частку внесли, і вже той сік, який буде продаватися в магазині, він вже не буде хімічний, він вже буде з натуральної... Тобто ви думаєте над закритим процесом виробництва, над створенням, над будовою цього переробного цеху, чи міні-там заводу, чи заводику, я не знаю, як це буде, щоб замкнути цикл, тобто ви там яблука будете вирощувати, в себе ж переробляти, і потім розвозити вже готову продукцію на продаж, так? Це, ну, у нас є такі плани. Є такі плани. Чи ми це зробимо, ну, можливо, але... У нас є надія помирає останньою. Так, думаю, мусите мати надію. Завжди все треба, як починаєш думати, потім починаєш мислити, як воно має впроваджуватися. Ну, вже далі процес дуже тяжкий, бо треба переконувати людей. Найгірше переконати людей, що нам це потрібно. А чим взагалі більше всі відрізняються? Яким видом продукції сільськогосподарської? Що там спокон віку вирощують і добре росте? Бо землі всі різні, ми знаємо, десь добре полуниця росте, десь добре бульба росте, десь цибуля, у вас добре що росте? У нас росте в основному все росте, але в нас ще є такий вид діяльності, як вирощування риби. Ват більшівці чи прат, зараз називається більшівці риба. І в кожних в окремих селах теж є такі маленькі господарства фермерські, які займаються вирощуванням риби. Ну, у нас це основний ставки, акцент, так, це є рибне водне зеркало і розведенням вирощуванням риби. Славилися більшівці, дуже смачна риба в більшівцях. Яка так, саме там риба у вас більшівця? Короб, форель, карп. Ці види риби. Форель, це означає, що земля, що вода чиста, так, бо так. Форель не буде жити в брудній воді. Тобто ви на вирощування риби і на упакування, на збут риби теж маєте певну надію, так? Так, так. А чи працюєте ви з інвесторами? Чи можливо взагалі залучити якісь кошти інвесторів, можливо, міжнародних, для створення того, що ви плануєте?
Поки що ми якби за півроку ще не встигли так навести якісь такі контакти з інвесторами, але ми в цьому плані працюємо. Зараз ми в нас на теренах об'єднаної територіальної громади працює американська програма «Добре», яка моніторить ситуацію, якраз вивчає, діагностику проводить і вивчає. Недавно проводили аудит нашої громади повністю, що ми можемо робити в дальнішому, щоб ми могли написати стратегію розвитку нашої громади. І потім ми вже передбачимо, що ми там першочергове, як ми далі маємо нашу громаду розвивати. І зараз ми працюємо над написанням великого проєкту по транскордонному співробітництву Румунія, Угорщина, Словаччина, Україна. І також другий етап буде Румунія-Україна. Ми плануємо подаватися разом з Чернівецькою областю, з об'єднаними територіальними громадами, зокрема Глибоцькою громадою, по культурній спадщині, відновлення культурної спадщини і розвиток туризму. І також другий проєкт, це якраз це, що ви сказали, що ми навели так контакт із нашими словацькими ніби друзями. Твіці є бринза, є ковбаса, а в нас є риба і теж ковбаса. Тобто ви знайшли один одного, тобто, так? Тобто ми ще працюємо над цим питанням, це і досить кропітка робота. Це дуже кропітка але робота. Брак кадрів є в нас, бо тому що немає спеціаліста, який би займався перекладанням, бо все ж таки всі проєкти, які йдуть на європейський на фонди європейські, фонди, на Європейську комісію, яка розглядає. В них там дуже високі вимоги. Там треба 30 балів набрати, але вони дуже високо ціняться. І в нас основне технічна мова перекладачі. Перекладачі англійської мови, які би технічно могли нам допомогти перекладати. Звичайно, наш центр розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської області працює разом із центром з Чернівців. Таким самим вони працюють. Недавно ми були на такому форумі в Чернівцях, де консул Румунії з нами зустрічалася, також нам пропонувала співпрацю із румунськими колегами, зокрема консул, генеральний консул Румунії Елеонора Молдаван. Вона нам розіслала всім з офісу Чернівецького, всіх друзів і партнерів, які є в Румунії, які також мають такі напрямки роботи. Щоб ви могли шукати собі відповідного партнера, так? Ви шукаєте вже того партнера свого, так? Ви буваєте за кордоном, ви буваєте на тих землях, які практично подібні до наших, правда? Що не так? Що ми не можемо доробляти все ж таки? Чого нам бракує? От вам особисто, вашій громаді? Земля ж ніби однакова всюди. Так, закони, так бракує, напевно, державної якось ще додаткової підтримки. Але все ж таки, можливо, ви ще якісь нюанси помітили? Ну, якщо так брати до уваги, що бракує, то я би не казала. Просто, я кажу, цієї відповідальності і роз'яснювальної цієї роботи такої, що якщо я взяв ту землю, якщо я її обробляю, то я принаймні маю чесно заплатити оцей самий податок. Бо податок – це основна такий показник, який залежить, всі хочуть гарної дороги, гарного садочка, гарної школи, але якщо ми беремо зворотній зв'язок і дивимося, якщо там заплатив 300 чи 500 гривень в місяць, що за ці гроші можна для громади такої великої зробити? Правда, є чесні платники, які платять чесно, платять великі суми податку, за що ми їм дякуємо, бо вони дійсно дбають за розвиток. То треба нам змінити свідомість. Свідомість людей саме перше. А вже законодавство так. Але як свідомість людей буде, тоді ми можемо відстоювати свою думку. І я не кажу, що у нас ж дуже погане законодавство, але в окремих випадках його, якщо зусилля прикласти, його можна і поміняти. Я думаю, що воно все ж таки на стадії зміни. Я от недавно прочитала на сайті Мінагрополітики про те, що з'явилася державна програма, яка запрошує аграрів до участі в цій програмі, а вона полягає в частковій компенсації вартості техніки для обробки землі. Ви чули про цю програму? Компенсую до 20% вартості техніки, компенсують, якщо певний період часу той, хто купує техніку, зобов'язується працювати на ній, обробляючи землю.
Я нібито раніше й такі програми були, ну це є перші за останні ці роки, що це певно відновилося то, що раніше було. Бо раніше, знаєте, як було за вирощування сільськогосподарських тварин, там була дотація, поверталася, останнім часом її нема. Раніше це за часів уже Незалежної України це було, так? Так, це було десь до 2000, по-моєму. 11-12 року це було, а потім якось із-за нестачі грошей в бюджеті ці дотації вже не повертали, ці гроші. Ну і так тепер зараз, напевно, що якщо будуть вирощувати, це вагомий показник для сільського населення, бо якщо би навіть і тих гектар землі, який кожний має в домоволодінні, в своїй присадибній ділянці, бо є 15 чи 25 соток в селі для забудови, а решту 60, 80 чи 1,5 гектара так до двох люди мають, то це би було, це добре, що, ну, але звичайно, треба все ж таки працювати над тим, що якщо людина виростила продукцію, і немає де її збути, то нічого ми не зробимо. Абсолютно правильно. Я хочу згадати про польський досвід. Ми бачили в Польщі, як держава підтримує фермерів. Землі не більше, ніж ви назвали. Такі самі цифри до сотки, можливо, там трошки більше, ніж сотка, до гектара, перепрошую, трошки більше, ніж гектар. Але техніка, скільки техніки, скільки ми бачили в амбарах, там в тих приміщеннях в фермерів польських, я стільки не бачила в магазинах сільської техніки. Там є техніка на всі сезони, яка закуплена так само за державної підтримки, я не знаю, який там відсоток, але напевно, що дуже великий відсоток компенсує держава, тому що техніки багато. Тобто фермер в змозі обробляти, не наймаючи сторонніх осіб, він там вдвох з дружиною, якщо там дитина якась є шкільного віку, їм цілком достатньо обробляти той гектар землі з наявності тої техніки. І це одне питання – підтримка з технікою, а друге питання – це підтримка держави в тому сенсі, що вона гарантує, що вона закупить продукцію. Тобто при неврожаї іде компенсація фермеру грішми так само, щоб він не переживав. Це є дійсно трошки таке ризиковане землеробство, бо може бути град, ви знаєте, у нас пригірські такі у нас землі, які можуть спустошити дійсно весь урожай. Але держава гарантує, що вона купить в будь-якому випадку або компенсує в разі неурожаю. Це теж, напевно, є важливо для землеробів, які знають, що вони дарма працюють. Ми чекаємо на ті зміни в земельному законодавстві. А я від вас хочу почути все ж таки, який досвід ви побачили, такий, що вам захотілося б його перейняти, можливо, десь. От захотілося б щось робити в себе в об'єднаній громаді. Ви знаєте, останнім часом десь в того року восени ми були в поїздці такій до Республіки Польща і, зокрема, гміна Гнєзно, Великопольське воєводство. Там ми, коли опрацьовували, обмін досвідом був такий, ми опрацьовували їхній бюджет. І що мене так здивувало, що одним із пунктів бюджету гміни було фінансування цих людей, сільськогосподарських товаровиробників, тобто і там така непогана сума. Коли я запитала, вони кажуть, ми постійно її закладаємо. Це ж є, якби держава дає на гектар землі, там у нас, умовно, можна сказати, нічого, а в них там 300 євро, чи 700 євро, чи такі, в залежності від того, чим займаються, і вони постійно потім каже, якщо там в разі стихії, ми ці гроші компенсуємо. Ну, це мене здивувало, це було стимулом для того, що вони якось працюють на розвиток тих, як в них називається, спілки. Спілки, які є, вони купуються, вирощують, там здають і так далі, і вони претендують на ті гроші. От єдине, що я не допитала до кінця, що якщо закінчується рік і ті гроші не використані, чи вони переходять на наступний рік, чи вони в кінці потім там якось їх стимулюють, їм для того, щоб вони там чи мінеральні добрива купляли, чи техніку, чи це. Я так зрозуміла, що це, бо там відповідно до бюджету там була дуже велика сума, велика цифра стояла.
Ну, я так думаю, що в нас вартувало би для того, щоб спочатку, щоб люди почали дійсно працювати на тій землі, а в нас, ви знаєте, що через те, що людина, якщо живе в селі і має город, вона вже навіть не може стати в центр зайнятості на облік, бо вона є якби задіяна, тобто має вже якусь діяльність веде. Але для того, щоб вона цю діяльність вела, хоча б стартовий капітал, кожен рік мало би відповідно бути. Тобто, якщо людині дали 2000, людина там виростила на ті 2000, продала, заплатила податок, решту їй лишилося, то я це розумію, що людина чимось займається. Якщо людині нічого не дати, тільки ну колись давно, як було розпаювання, чи наділя ті городи за незалежності України в 92-94 роках, всі бігли, бо треба забрати землю, а тепер це є головний тягар, і вже, якби кажуть, що не хочуть, ну, хто, не всі вроджені для того, щоб працювати на землі. Так, не це ми розуміємо, це але оцей механізм має бути відпрацьований, бо так. Зараз краще все ж таки вдома працювати, чим їхати десь за кордон. Абсолютно правда, погоджуюся з вами і спостерігаю, що земля почала трошки заповнюватися культурами, але ще дуже є багато пустої землі. Якщо там по дорозі, припустимо, на Львів, ми бачимо, що вже картинка змінилася, то наші села, от Галицький район, туди далі в глибину, то вони все ж таки, більше землі там є пустої стоїть. Як ви кажете, що населення вимирає, все ж таки старше, а молоді мають трошки інші пріоритети, то земля практично залишається. Ну, ми всі в очікуванні, я повторюся ще раз, ми всі в очікуванні тої земельної реформи, яка все ж таки поставить якісь крапки над «і». А я хочу трошки підкрити, можливо, завісу. Чи ви погодитесь підкрити завісу над чим ви працюєте зараз, про культурну спадщину? Все ж таки, такий цікавий напрямок. Це те, що ви колись мали в себе. Я розумію, що розвиток туризму, це є для вас теж не останнє питання про те, все, що ви сказали, і для природної галузі це важливо. А взагалі туристку, який приїжджає, у нас є що подивитися на Прикарпатті і у ваших селах є що подивитися. Він хоче щось смачненьке скуштувати. Тобто, напевно, це теж є якась частинка вашої програми. І я вже почула, що це і була риба, так, що це те, що ви, чим ви пишалися. Можливо, це якісь страви такі ваші, тільки там більшівцівські, чи щось інакше. Якщо це можна сказати, я розумію, що проєкт ще пишеться. Проєкт пишеться, і дай Бог би він так був реалізований, втілений. Ну, ми так пріоритетом визначили край Данила Галицького, ми є галичани, і таке саме є в нас місто Галич, а в Румунії є Малий Галич. І там такий пролягав Берлацький шлях. І ми якраз хочемо разом з румунами, і він пролягав, до речі, з Галича на Коломиї, з Коломиї на Чернівці, з Чернівці вже на Яси, туди на Румунію, аж до Чорного моря. І ми би хотіли, от якраз по цьому ми шляху по цьому проєкту хотіли би задіяти саме Галич. Туристичний Галич, який є багато має місць таких визначних. Ну і по наших селах, коли ми почали читати історію, у нас в Кукільниках є досить вагомий, що Данило Галицький там залишив, коли Анна із Данилом Малеєм там якось не могли з боярами порозумітися, тікали, і є таке поле і така, долина, чи воно називається урочище, від Курила. Тобто, що Данило Галицький лишив свого печатника Курила, який йому доповідав, що тут лише, і взамін того, що він йому це доповідав, лишив таку земельну ділянку. Там є ще озеро Сімлин, в Кукільниках, зокрема. Є, ну, там цікава, є Касова гора в селі Болшеві. Також є зв'язок із Жалиборами, село, де є скульптура 11 століття, яка теж відноситься до цих таких історичних моментів, будемо пробувати це все поєднувати. А це під ці проекти можна писати м'які і тверді проекти, тобто інфраструктуру можна розвинути до наших сіл, тобто зробити, як би кажете, як буде дорога, буде інвестор, бо все кажуть, нема школи, не буде села. Ні, як буде дорога, буде село. Буде село, прийде інвестор, живуть люди, почнуть залишатися. Я вже завжди казала, кажу, нам не треба спішити ніде, нам треба мати ситуацію, яка є зараз на цей момент, абсолютно, щоб не зменшилося. Треба зараз вчасно почати робити так, щоб молодь почала хоч трошечки лишатися в селі і мати якесь заняття. Ви знаєте, одні їдуть, другі співаються.
Це є дуже біль, особливо для віддалених сіл. Це велика біль, що стоїть магазин «Кнайпа» і довкола приїжджаєш, а там люди, тих дітей. Довкола неї там є вже всі в'юця, можна так сказати. Так. А в нас такова мета, щоб ми от розвинули туристичну. А там вже є ізюминка буде, і ця риба смачна. Угу. Бо як турист приїде, він хоче десь це просто чудово, те, що поїсти, ви розповідаєте. Десь відпочити. В Більшівцях вже є костел кармелітів, там є такий якби... готель. З допомогою культурної там програми теж, здається, це збудовано. Польська дація відремонтувала це все, і вони там мають на 70 місць, ліжко-місць, де можуть, ну там просто трошки такі, як отець Андрій казав, що це спартанські умови, але для туристів це підходяще. Підходяще. Бачите, навіть не треба нічого вигадувати. Історія є досить багата на наших землях, тільки треба її підняти, згадати. Буде причудовий історично-туристичний шлях, така буде туристична собі атракція. Пані Марія, вам бажаю успіхів у всяких ваших починаннях, у всіх ваших проєктах. Хай вам все вдається. Ви є віддана своїй громаді і продовжуйте, будь ласка, бути такою відданою. Хай вам все вдається, хай вам Бог помагає. Це була передача «Європейський вектор». Ми розмовляли з пані Марією Щепанською, заступницею голови Більшівцівської об'єднаної територіальної громади. Дякую всім. До побачення.